Звісно, зі своєї практики я вже маю певні лайфхаки, якими можу поділитися залюбки із вами, шановні колеги. Перш за все, перш ніж працювати із людиною, яка готова довірити нам свою історію, ми повинні подумати, яка мета цієї роботи, яка мета інтерв'ю, чи на телебаченні, чи на інтернет-порталі, чи для друкованого видання, тому що мета допомагає нам сформулювати правильні запитання і виробити правильну тактику поведінки при спілкуванні із цими людьми. Звичайно, найголовніша мета повинна бути для нас це справедливість. Це зібрати докази, записати цю історію для того, аби потім її можна було використати в кримінальній справі для покарання злочинців. І це, мабуть, найголовніша мета, тому що дуже багато людей відмовляються розповідати про свою історію, але ж таким чином ми не можемо довести, що сексуальний злочин під час війни мав місце. Готуємося до інтерв'ю. Як відбувається підготовка до інтерв'ю? Ну, перш за все, ми вивчаємо контекст, де відбувалася подія, в якій місцевості, в якій країні, які політичні, економічні події в цей час відбувалися. Я, наприклад, коли готувалася до інтерв'ю, я вивчала історію Косово. Мені розповідали різні моменти із життя під час Косовської війни. Мене консультували співробітники Косовського реабілітаційного центру. І, в принципі, вони ж мені і давали певний бекграунд моїх співрозмовників і співрозмовниць. І казали, на які моменти я можу звертати увагу, а які краще оминути. Тому от робота із психологом, вона також повинна бути. Ще один важливий момент – ми маємо обрати безпечне місце для нашого спілкування. Ну, ми не можемо сидіти в кафе, де грає голосно музика, або ходять якісь напівп'яні люди з собачками. Ні, ми повинні знайти таке місце, де наш співрозмовник або співрозмовниця почуватиметься в безпеці. Це може бути тиха кімната з притлумленим світлом. На столі стоїть пляшка води або улюбленого напою, соку, який ми заздалегідь узнали, любить наш візаві. Тому що в певний момент розмови, коли його накриють спогади, і він може дуже сильно розхвилюватися, його затригерить, саме склянка води може допомогти його повернути до реальності. Ми повинні подбати про саму людину, не бачити в ній жертву, а бачити співрозмовника, співрозмовницю, яка має власну історію. Вона якось жила до війни, в неї були певні успіхи в роботі, в неї були хобі, сім'я. Ми можемо розпитати її про це і підійти до її історії здалеку. Людина зазвичай залюбки розповідає нам про приємні моменти свого життя, і для нашого матеріалу також це буде корисно, щоб показати портрет нашого героя чи героїні. Наше завдання – бути слухачем, активним слухачем, емпатичним слухачем і дати людині виговоритись. Її спогади можуть литися просто як річка бурхлива, а може бути просто спокійний струмочок. Це залежить від темпераменту, від особливостей кожної людини. Ви можете слухати, і в певний час вас може вразити те, що ви чуєте. Так було зі мною, коли я розплакалася під час інтерв'ю. Я вже просто не могла стримувати свої сльози.
І я вважаю, що це теж нормально, що людина, яка постраждала від сексуального насильства, вона бачить нашу емпатію, вона бачить нашу довіру, і це сприяє певному зближенню між нами. Ну і, звичайно, ми повинні самі якось підготуватися до цієї розмови, мати певні навички поводження із людьми, які мають травму, щоб надати їм допомогу в будь-який момент, коли їх накриє, коли вони втратять реальність. В цей момент ми бачимо їхню реакцію і допомагаємо повернутися, заземлитися. Подивися, а якого кольору в мене брошка? Жовті пелюстки. Ага, а давай знайдемо ще жовті предмети в цій кімнаті. А ось яка на дотик поверхня цього столу? Шершава. А де ще шершаві поверхні? Ну, тобто ми володіємо такими, хоча і нескладними техніками, але ці техніки дуже помічні під час розмови з нашими візаві. Ми не ставимо червоних запитань, заборонених запитань, які ніколи за будь-яких обставин не повинні звучати під час інтерв'ю. Це такі запитання, як: а що ви в цей момент відчували? А що було далі? А що він далі з вами зробив? Ми не повинні цього запитувати. Людина сама захоче — розповість, а не захоче — опускаємо за дужками. І навіть якщо нам довірили такі подробиці, ми їх почули, ми не все можемо оприлюднити, ми не все можемо написати. Існує етичний момент, і ми його дотримуємося. Також ми не можемо сказати людині: я обіцяю вам там щось допомогти, зробити, або я розумію вас. Як ми можемо зрозуміти людину, яка повернулася з пекла? Ми насправді ніколи не можемо зрозуміти і збагнути ту глибину її переживань, які вона в собі носить. Тому ось такі червоні лінії і червоні запитання. Обов'язково в своїй розмові я запитую про те, що допомогло людині повернутися до нормального життя, що їй допомагає відновлюватися. І в цей момент я бачу, як просто змінюється вираз обличчя моєї героїні. В неї світяться очі, коли вона розповідає про своїх дітей, про свою сім'ю, про свої хобі, про зустрічі з друзями. І такі моменти також дуже важливі, так само, як і моменти показати посттравматичне зростання потерпілих від сексуального насильства. Тому що життя продовжується. В Косові, наприклад, створені організації, які об'єднують жінок для творчості. Вони створюють прикраси, брошки, сережки і продають це під брендом жінки, які постраждали від сексуального насильства. Це ще один із варіантів привернути увагу до цієї важливої соціальної проблеми. Потім ми повинні дбати про те, як зберегти приватність нашого співрозмовника, як не розкрити її або його особисті дані, зовнішність. І для цього журналісту, який пише статтю для порталу чи для газети, набагато простіше. Ми, наприклад, можемо сказати, що в жінки не зелені, а сині очі, що в неї там четверо хлопчиків, а не дві дівчинки, і що вона працювала не юристкою в приватній фірмі, а просто десь в якійсь гуманітарній сфері працювала. А от що робити тележурналістам? Тут існує багато складнощів. Перш за все, ми ж повинні щось зняти для нашого матеріалу, але не показати, хто насправді наш співрозмовник чи співрозмовниця. Мої
косовські колеги поділилися такими лайфхаками. Вони садять навпроти вікна, наприклад, людину, щоб в контражурі не можна було побачити обриси її обличчя. І навіть цей силует за допомогою різних комп'ютерних програм вони можуть видозмінити контури, щоб не було видно там кучеряве волосся чи пряме, чи чоловік, чи жінка. І потім також тембр голосу змінюється кардинально. Навіть відстані між словами, темпоритм, щоб не можна було по характерній манері говорити, впізнати цю людину. Ми не показуємо на камеру крупним планом навіть її руки, тому що у неї може бути ексклюзивна обручка на пальці, і ця обручка є тільки в неї, і сусіди скажуть: «А, та це ж ось вона». Таке було. Такі бували моменти в Косово, і вони закінчувалися дуже погано, коли сусіди пізнавали чоловіка чи жінку, і потім починалися неприємні розмови, починалися гоніння, обструкція, і людина змушена була виїжджати із міста, із країни, і яка її доля далі, хто його знає. Така велика обережність повинна бути. До речі, про зовнішній вигляд нас, як журналістів. Коли я йду на інтерв'ю із постраждалими, я дивлюся заздалегідь, як я буду виглядати в їхніх очах. У мене не буде яскравого перманенту. Я не користуюся яскравою помадою, якимись блискучими прикрасами великими і сильними парфюмами, тому що, до речі, навіть запах парфюму може затригерити людину, і в ній прорвуться якісь несподівані флешбеки, бо запах має велику силу, і особливо чоловічий запах, чоловічі парфюми. Потім я не вдягаю намисто на шию, бо одного разу моя співрозмовниця мені розповіла, що коли вона збиралася на весілля чи до, ну, якісь урочисті події, вона пробувала одягнути намисто, і тут же почалися в неї спазми, тому що вона пригадала, як її душили в цей момент чоловічі руки, вони торкалися її горла, і вона не може носити жодних прикрас. А інші жінки не можуть носити обручки, наприклад, тому що їм ламали пальці і ламали руки під час зґвалтування, відбирали золоті прикраси. І тому, коли от людина дивиться на мої руки, а на них золоті там чи срібні персні, це може бути просто, ну, неетично з мого боку, краще запобігти. Потім, коли ми вже закінчили наше інтерв'ю, ми поставили всі свої запитання, почули відповіді на них, поплакали, поспівчували. Інколи трапляється так, що колеги забирають свою техніку, складають камеру, ну, до побачення, ми пішли. А в якому стані ми залишаємо людину, яка нам тільки що відкрила свою душу і яка роз'ятрила свою рану? Можливо, вона зараз в такому стані, що їй складно зібратися з думками і навіть дійти до автобусної зупинки. Тому ми знову-таки повинні залишитися ще в цій кімнаті, поговорити про якісь незначущі речі, про улюблену музику, запропонувати знову випити води, якісь психологічні техніки застосувати, які я вже наводила раніше, щоб людина повернулася і заспокоїлася, щоб вона заземлилася. І в цей момент, коли в мене проходить інтерв'ю, поруч в сусідній кімнаті завжди перебуває співробітник психологічного центру. Про всякий випадок, тому що це дуже серйозні речі. Ми, журналісти, беремо на себе надзвичайну відповідальність бути голосом постраждалих від сексуального насильства людей. І ця місія надзвичайно важлива. Вона змушує нас думати
більше над наслідками, тому що навіть необережно кинуте слово може повністю змінити долю людини, яка довірила нам свою історію. Тому ось такі мої поради. І наостанок хочу зауважити, навіть якщо наша робота вже зроблена, і ми дали інтерв'ю на вичітку, і ніби все, що хотіли, ми розповіли, відредагували цей текст чи матеріал, а наш герой чи героїня в останній момент каже: ви знаєте, ні, я не хочу, щоб це було опубліковано, ми повинні її послухати. Наш герой чи героїня має право відмовитись від публікації з метою власної безпеки. Можливо, іще не час до публікації цієї теми, можливо, через рік чи через два до неї можна повернутися, але не зараз. Ну, ось так я хочу наостанок подякувати вам, шановні колеги, за те, що ви взялися за таку складну тему. У нас дуже багато роботи попереду, навіть не на роки, а на десятиріччя вперед. Я вам бажаю успіху і до нових зустрічей.